як нам з тамтої сторони перекидали їду, там що було в таких кошиках. Ті кошики топилися в збручі, дещо витягали на цю сторону. Так, у жахливі часи Голодомору виживало надзбруччя. Пенсіонерка Ганна Андріївна добре запам'ятала ті страшні історії, які розповідала їй бабуся та мама. Адже чоловіки ті часи не пережили. Можна сказати, такого Голодомору, що вмирали в нас на збручі, не було до кінця. Ну, ми розуміли, чого вже потім. У нас була границя, і вони боялися, що наш народ встане і піде туди повністю. Але зато потім нас, я вже розказувала, розрізали навпіл. Все чоловіче населення, яке вижило, пережило той голодомор, знедолене, виснажене, все потім переселили на Запоріжжя, Катеринославщину, як вони називали, на ці землі, де повністю всі вимерли. Вшанувати пам'ять жертв голодоморів зібрались небайдужі хмельничани, представники влади, області, міста, силових структур та духовенства. Важливо це пам'ятати, тому що це наша історія, історія нашого народу, історія того, як нищили і намагались взагалі стерти з лиця землі наш український народ. Ми маємо пам'ятати ті мільйони безвинно обієнних, як і зараз, теперішній час, ми пам'ятаємо, молимося за наших воїнів-захисників. Не було такого українського села, якого б не торкнувся страшний голод. Діти, дорослі, літні люди – всі відчули штучно створений голод, організований комуністичним урядом СССР. Понад 36 тисяч мешканців Хмельницької області померли від страшного голоду. Ця пам'ять про наших про бабусь, про дідусів, про маленьких українців, українок, про старших людей, які в страшних муках загинули від московського ката, від російського комуністичного режиму. Тоді сталінський режим, зараз російський, хоче знищити українців та все українське. Та нам потрібно пам'ятати, єдність і стійкість переможе будь-яке зло. Нам надзвичайно важливо розуміти, що державу ми програли тоді через розбрат, через постійне зрадофільство, через самопоборювання, через те, що українець протистояв іншому українцю. І це призвело до втрати держави. І сьогодні дуже важливо, щоб ми вернули той стан, який в нас всіх був наприкінці лютого, весною 2022 року, коли була тотальна єдність, тотальна взаємовиручка, неймовірне волонтерство, неймовірний рівень добровольства. Якщо ми це все вернемо, ми обов'язково переможемо і втримаємо державу. Якщо не дай Бог.